список садівничих товариств, які розміщені на березі Дніпра. Ну, на жаль, це не повний список. Майже рік голова громадської організації «Центр розвитку особистості Берегиня» Ірина Зоря вела переписки з владою міста та області, аби отримати перелік садівничих товариств, які розташовані на березі Дніпра. Коли люди розміщають навіть свою приватну власність, будинки на об'єктах соціального значення, а Дніпро – це взагалі всеукраїнського, всесвітнього значення річка, розумієте? Я була впевнена, що наша влада цим цікавиться, і ці всі садівничі товариства на обліку якось контролюються, тому що вивезу сміття. Ну, на жаль, я помилялася. У 2016 році екоактивісті все ж вдалося отримати від Херсонської міської ради неповний перелік садівничих товариств на воді. За підрахунками, їх приблизно 70. На власному прикладі Ірина Зоря зі своєю командою вирішили організувати збір та вивезення сміття, яке роками засмічує річку. Ми вирішили своєю громадською організацією побудувати майданчик сміттєвий на 24 куба. Хоч це було непросто, тому що по законодавству цей майданчик повинен бути не ближче, ніж 100 метрів до води, якщо це велика річка. І вже три рази в 15-му році ми вивозили. Приблизно за сезон виходило десь по 50 кубів сміття. За три роки екоактивістам вдалося згуртувати людей і вивезти 150 кубів сміття з дачних ділянок. Організація, переправа через Дніпро і вивезення на міське сміттєзвалище – усе це відбувалося за рахунок громадської організації. І вторинну сировину виділяли, тобто пластик виділяли, по кольорам розділяли. І якусь копійку заробляли і показували людям, звідти ці подавали, що дивіться, можна заробляти і можна, тільки давайте вивеземо, органіку ви закапуєте в себе на дачах, а оце будемо для всіх нас заробляти цю копійку. Ми запропонували, що ми готові підтримувати акції по вивезенню, але ми вже не будемо фінансувати. І, на жаль, після того, як ми відмовились, цей майданчик був зруйнований. На жаль, екоініціатива не прижилася, і побудований сміттєвий майданчик дуже швидко захламили та зруйнували. Ось така красота у нас під водою, ребята. Сміття, яке осідає на дні річки, спалювання його дачниками, забруднений пластиком та пляшками очерет є також причиною щорічних пожеж у дніпровських плавнях. Важко реагують дорослі самонаселення. Ось ці бабусі, дідусі, коли ми прибирали і забирали в них пластикові пляшки, вони кажуть, навіщо ви це робите, ми їх в буржуйку кинемо і воно класно горить. І ми, а як горить, воно ж воняє? Ні, нормально, воно добре горить. Тобто в них такий ще принцип, ми завжди палили, ми завжди це робили, нічого живі дожили. Ну я не вірю, тому що в нас такого сміття раніше не було, такої кількості. Зараз в нас вже яка різноманітність сміття. Залишається від дитячих памперсів, тапочки, круги порвані. Ще одну версію щорічних пожеж у плавнях називає Оксана Прохорова, голова громадської організації «Генеруюча платформа Добробут». Камыш частично под водой. Если его не скосить, он остается в воде и начинает там гнить. То есть гнить в воде без доступа кислорода. Процесс гниения без доступа кислорода. Происходит выделение такого газа, как метан. Камыш имеет полую структуру внутри. То есть этот метан в процессе гниения наполняет камыш, и мы получаем такую сигарету, наполненную метаном, которая при высоких температурах, малейшее стеклышко брошено, работает как линза, он попадает на камыш и начинается самовоспламенение. То есть еще у нас идет заболачивание речки, в результате это заболачивание, идет процесс выделения метана и СО2. Поэтому как бы эти газы, они опасны. Коли водойма заростає, утворюються процеси гниття. А відбувається це через те, що в Дніпрі мало води, додає Тетяна Крючкова. Річка у нас зарегульована. 6 водосховищ на території України. І всі ці 6 водосховищ вони регулюють, коли у нас буде повінь, да, коли вони скинуть цю воду. Звісно, якщо ця вода не тече самотоком, якщо річка сама не має свого ходу, і сама вода не очищує, не змиває все це в лиман, воно десь застоюється і наростає. Але це проблема не те, що треба необхідно все срочно викосити і гнити перестане. Треба більше води скидати, щоб вона промивалася, щоб річка текла, мала своє життя. Протипожежні прокоси, новозбудовані вежі у лісництва Херсонщини, міжнародний досвід. Вже у наступному сюжеті ми дамо відповідь на питання, чи можуть дніпровські плавні не горіти, або за яких обставин зменшити сумну статистику пожеж.
Нагадуємо, громадська організація «Спілка журналістів Альтернатива» разом з телеканалом «Херсон Плюс» та за підтримки Міжнародного фонду відродження і Європейського Союзу запустила інформаційну кампанію «Ні підпалам дніпровських плавнів».